На Закарпатті обирають кращих плавців на 14-й обласній універсіаді серед студентів. У спортивну програму змагань входить 8 видів спорту, зокрема легка атлетика, баскетбол та плавання, яке внесли зовсім нещодавно. Тут майже 50 метрів дистанції та 70 хлопців і дівчат, які прагнуть отримати першість у змаганнях на воді. Такого роду спортивні змагання, а саме плавання на Закарпатті – рідкість. Другий рік поспіль цей спортивний комплекс приймає до сотні учасників зі всієї області, аби відібрати тих, хто краще за всіх вправиться у воді. Як запевняє організатор змагань, вдруге за 10 років тут проводять чемпіонат з плавання, який охопив саме студентські виші. Адже для молоді цей вид спорту – перш за все захоплення з позитивним впливом на здоров'я. 10 лет было затишье, сейчас мы немножко всколыхнули эту спортивную жизнь в вузах. И наши выхователи дуже довольны, что мы проводим эти змагання, и студенты. Начало тяжело для каждого из нас, из вас, студентов. А сегодня они радуются, что мы проводим и плавание, и легкую атлетику, и игровые виды спорта, и все хотят участвовать. Плавання – це олімпійський вид спорту, який за кількістю медалей, що розігруються на Олімпійських іграх, поступається лише легкій атлетиці. Тому пропаганда цього виду більш ніж необхідність. Когда-то програма була навіть в школах обучення плаванню. І от на сьогоднішній день вирішили все повернути, щоб діти займалися спортом. Тем более, что во многих, особенно в нашем университете, есть прекрасный бассейн, где студенты могут, даже те, кто не умеет плавать, могут научиться, потому что у них есть занятия по плаванию. Для учасників змагання – можливість проявити себе. І тут неважливо – аматор або чемпіон. Головне, аби заняття було до душі. Я взагалі люблю плавати. Я такий спорт не люблю, якщо бігати або з м'ячом щось. А у воді я, ну, навільно себе почуваю. У складі переможців збірної університету у ЖНУ – Аліса Кочемба, яка змалечку займалась цим видом спорту професійно. Я плаваю десь так 6 років, у мене мама сама тренер, тому, як то кажуть, це частина мого життя, можна так сказати. Всі переможці тренуються в групі спортивного удосконалення з плавання під керівництвом старших викладачів кафедри фізичного виховання.